Чому б такі самі норми не ухвалити для метрополітену? Адже доволі часто мандрівка під землею теж займає не менше години. І це реально проблема для пасажирів. Вилазка на конях і сон на свіжому повітрі. На Львівщині любителів нестандартного відпочинку чекає гостьове ранчо. Всього за 25 кілометрів від Львова. У селі Лопушна можна пізнати душевний спокій та гармонію. Тут вас не тільки на конях покатають, а й проведуть іпотерапію. А любителів екстриму чекають кількаденні кінні походи. Це Трістан, це мій перший коник. І він змінив моє життя. Через нього це все почалося. Облаштувати своє ранчо – дитяча мрія Остапа Луня. І через 20 років він її здійснив. Спершу купив сідло, а потім і першого коня. Нині на Скарбовій горі живе з десяток гривастих. Троє з них народились уже тут, на ранчо. Ділитись радістю чоловік вирішив з друзями, потім і зі всіма, хто відчував потребу у спілкуванні з природою, а особливо з кіньми. Адже після їзди верхи людина почуває себе емоційно та фізично здоровою. Тож на ранчо можна ще й отримати сеанс іпотерапії – унікальний комплекс лікування і реабілітації. При їзді верхи людина автоматично, підсвідомо намагається повторити рухи коня. Ті діти, які мають спастику або проблеми з м'язами, забувають про це і м'язи починають включатися, починають працювати. Ну і плюс це дуже класний емоційний і психологічний ефект. Година катання на коні коштує 500 гривень. Та ціна того варта, кажуть гості ранчо, адже емоції незабутні. Це неймовірно. Я, напевно, раджу всім спробувати їзду верхи. Це, я не знаю, це такий приплив енергії, радості, емоції просто переповнює. Це дуже круто. Мені найбільше сподобалось коника гладити. Він такий файний, м'який, і волосся в нього дуже файне. А для тих, хто хоче незабутніх вражень та відчуттів, організовують і кількаденні походи. Такі походи ходять люди, які вміють добре їздити верхи. Там ми їздимо полем, лісом. І коли темніє, то зупиняємося, де нам хочеться. Робимо табір, ночуємо і на другий день стаємо і йдемо далі. Для кінних походів околицями Остап придбав відповідну амуніцію – вестернові сідла, до яких можна причепити багато необхідного спорядження, та піти в автономний кількаденний похід. Ті сумки, куди ми можемо запакувати все, що нам треба з харчів, прив'язати купу різних речей – спальник, каремат, плащ. Можемо прожити безкінечну кількість днів без цивілізації. Тож всього за 25 кілометрів від Львова можна знайти частинку спокою та насолодитись спілкуванням із природою та тваринами. Мирослава Прокопюк, Володимир Рулюк, Факти ICTV.